Ділянка – це інструмент, за допомогою якого можна керувати полями, межами, навігаційними маршрутами та мітками. Налаштовуйте дані про місце знаходження у веб-версії Operations Center до того, як оператори потраплять на поле, щоб заощадити час команди та підвищити точність польових робіт із кожним проходом. Цю інформацію можна використовувати повторно під час майбутніх польових операцій. Окрім того, інструмент «Ділянка» дозволяє організовувати дані полів так, як потрібно вам, що зменшує ймовірність того, що ваша команда припуститься помилок під час введення даних в полі. У цьому відео ми розглянемо функції, що стосуються інтерфейсу, полів та їхніх меж, архівації та видалення даних, виявлення полів, перенесення та експорту даних. Перейдіть до інструмента «Ділянка» через меню налаштувань у веб-версії Operations Center. Інструмент «Ділянка» має центральну панель з чотирма окремими вкладками для полів, меж, навігації та міток. Кожна вкладка в інструментах «Ділянки» працює аналогічним чином. Розглянемо детальніше вкладку «Поля». Для того, щоб звузити список полів, використовуйте функцію пошуку. Зауважте, що можливо переглянути ім'я клієнта, назву ферми, а також розміри межі поля. Кнопки фільтрів використовуються для автоматичного фільтрування списку полів за клієнтом, фермою або полем за потреби. Кожна вкладка має графу «Підсумку» в нижній частині сторінки. На вкладці «Поле» ви можете побачити загальну кількість полів в організації. Щоб переглянути один або декілька елементів на мапі, встановіть прапорець. Зніміть прапорець, щоб прибрати елементи з мапи. Встановіть прапорець у верхньому лівому куті, щоб вибрати або зняти пропорції на всіх елементах. Використовуйте мишу або кнопки збільшення та зменшення, щоб контролювати вигляд мапи. Ви можете змінити тип мапи, обираючи між Google Maps та супутниковими зображеннями. Ділянка має вимірювальний інструмент, який можна використовувати для швидкого аналізу. Цей інструмент може виміряти загальну площу, відстань та географічні координати. У цьому прикладі вимірювальний інструмент використовується для обчислення загальної площі можливого водотоку, що знаходиться в полі. Ділянка має два варіанти вигляду. Зараз ви бачите варіант у вигляді мапи. Зауважте на те, що межі поля на мапі позначені кольорами, що відповідають останньому відомому типу робіт для поля. Перелік умовних позначок знаходиться в нижньому лівому куті мапи. Щоб переглянути цю інформацію у вигляді таблиці даних, виберіть пункт «Перегляд у вигляді таблиці». Таблицю впорядковано у стовпчики, що мають заголовки, які дозволяють сортувати інформацію за назвою поля, іменем клієнта, межами, останньою відомою датою роботи тощо, для зручного керування даними. Знову ж таки, можна використовувати поле пошуку або попередньо визначені кнопки фільтрів для знаходження конкретних полів та інших елементів. Натискайте на ті чи інші вкладки, щоб спробувати відсортувати і відфільтрувати дані про вашу ділянку. Пам'ятайте, що ви можете будь-коли перемикатись між варіантами – у вигляді таблиці та у вигляді мапи. Упорядкування даних ділянки – це дуже важливо. Наявність меж поля на ділянці має вирішальне значення для точного збирання даних і безперебійного потоку даних для інструментів аналізу в Operations Center. Наприклад, для Field Analyzer давайте розглянемо, як створити нове поле та нові межі поля. Створення меж вручну – це чудовий варіант для позначення зручних опорних точок у певному розташуванні. Більш точні польові роботи в Operations можуть вимагати фізичного запису меж поля на дисплеї машини за допомогою GPS. Щоб додати нове поле, натисніть кнопку «Додати». Виберіть, що саме ви хочете створити – поле, мітку, межі або навігаційний маршрут. Якщо ви користуєтеся дисплеєм 4-го покоління та маєте декілька базових RTK-станцій, можна призначити базову станцію для вашого поля. Це усуває необхідність вручну змінювати базові станції або налаштування, такі як ідентифікатор мережі. Зараз оберемо поле. Дані в Operations Center створюють ієрархічну структуру за принципом ім'я клієнта, ферма, поле. Виберіть клієнта та ферму для вашого поля. Виберіть «Додати нове», щоб створити нового клієнта чи ферму, або виберіть зі вже наявних у списку. Введіть назву поля, потім натисніть кнопку «Зберегти». Нове поле з'явиться у списку на вкладці «Поле». Щоб створити межу поля, виконайте аналогічну процедуру. Натисніть кнопку «Додати», на сторінці «Створити нове». Виберіть пункт «Межа», а потім виберіть «Накреслити нову».
також можна створювати межі на основі наявних операційних даних, знайдених Operations Center. Наприклад, на основі мап збирання врожаю за останній рік. Нарешті виберіть поле, до якого відноситься межа. З'явиться панель редагування та мапа. Дайте назву межі поля та вкажіть додаткові деталі межі. Позначте межу як активну або неактивну. Поля з активними межами відображаються на мапі та можуть використовуватися для створення файлів налаштування. Неактивні межі можна використовувати як заповнювачі і їх можна в будь-який час зробити активними. Виберіть, чи є межа зрошуваною. Потім накресліть фігуру межі за допомогою інструментів креслення в правій частині сторінки. Можна вибрати багатокутник, коло або прямокутник. Ці інструменти креслення допоможуть вам окреслити та визначити межі вашого поля. Визначте, чи є фігура зовнішньою або внутрішньою межею. Зовнішні межі мають рожевий колір, а внутрішні межі – жовті. Натисніть кнопкою «Зберегти» і ось ви вже створили поле та межу. Додавати дані до ділянки також просто. Визначте, яке поле або об'єкт ви хочете відредагувати. Натисніть на значок із стрілкою, щоб відкрити панель редагування. Тут можна редагувати такі деталі, як назва та статус активності. Для полів можна навіть призначити базову RTK-станцію. Щоб отримати додаткову інформацію, дивіться посилання в описі до відео. Крім того, межі можна редагувати та керувати ними. Виберіть фігуру, а потім переміщуйте точки відповідно до потреби. Якщо потрібно повністю створити межу заново, виберіть фігуру. Потім натисніть на значок кошика, щоб видалити межу та почати все знову. Функція архівації дозволяє очищувати список полів шляхом архівації або видалення полів, меж, маршрутів або міток, що вже не використовуються. Архівація старих даних поля гарантує актуальність ваших даних про ділянку та запобігає помилковому швидкому переходу до неправильного поля. Щоб архівувати поле, установіть прапорець біля назви елемента, а потім натисніть на значок архіву у верхньому правому куті сторінки. Щоб переглянути архівні дані, перейдіть до піктограми «Фільтр» і виберіть пункт «Переглянути лише архів». У цьому прикладі можна побачити, що в цій організації є одна заархівована межа. Архівовані дані можна зробити знову допустимими в будь-який час. Для цього потрібно виставити прапорець біля назви елемента, а потім натиснути на значок «Зробити доступним» у верхньому правому куті сторінки. Перш ніж елемент можна буде видалити назавжди, його потрібно заархівувати. Щоб видалити елемент, можна скористуватися кнопкою видалення, доступною після вибору пункту «Переглянути архів». Важливо пам'ятати, що після видалення елемента його не можна відновити. Іноді помилки, зроблені на дисплеї в кабіні, можуть впливати на спосіб поєднання даних із полями в Operations Center. Наприклад, при введенні неправильної назви поля під час запису посіву. Виявлення поля – це налаштування, яке можна ввімкнути, щоб вирішити цю проблему. Виявлення поля буде автоматично відрізняти отримані наживо точки даних від тих, які отримані шляхом імпорту, та співвідносити їх з потрібним полем у Operations Center на основі координат GPS, навіть якщо під час запису оператор використав неправильну назву поля. Цю функцію можна також назвати вашим автоматичним помічником і сортування даних. Щоб виявлення поля працювало належним чином, потрібно виконати дві перевірки. По-перше, у параметрах організації потрібно ввімкнути функцію виявлення поля. По-друге, необхідно активувати межу поля. При використанні інструмента ділянки в поєднанні з інструментом для створення файлів налаштувань ви можете призначати поля, межі, навігаційні маршрути та мітки, та насилати файли налаштувань на машину через бездротову мережу. Також можна використовувати засіб планування робіт, щоб включити дані про ділянку у заздалегідь визначені плани робіт для своїх операторів і безперебійно надсилати їх на дисплеї 4-го покоління. Якщо ви бажаєте експортувати дані про ділянку за межі Operations Center, їх можна експортувати у вигляді електронної таблиці або PDF. Поставте прапорець біля даних поля, які потрібно включити, а потім натисніть кнопку «Експорт». Якщо ви хочете завантажити межі або робочі дані у вигляді zip-файлу, надати спільний доступ партнерської організації, перейдіть на сторінку карти та виберіть значок полів. Натисніть на значок вибору, щоб відобразити пропорції.
поставте прапорець біля полів, які потрібно включити, а потім натисніть кнопку «Експорт». Тут вам потрібно обрати файли, які ви бажаєте експортувати. Вкажіть бажаний тип файлу, межі та потрібні операції. Можна ввести власне ім'я файлу або використовувати ім'я файлу за замовчуванням. Якщо бажаєте експортувати дані у вигляді zip-файлу, натисніть кнопку «Експорт». Файл з'явиться в інструменті «Файли», і його можна буде завантажити відразу після завершення обробки. Якщо ви хочете надіслати дані партнеру, установіть прапорець «Надіслати до партнерської організації» та виберіть партнера з меню. Файл з'явиться в інструменті «Файли» в організації «Operations Center». Також можна експортувати дані до страхового агента, якщо він має організацію у «Operations Center». Для цього натисніть кнопку «Страхового агента». Існує багато інформаційних статей, які допоможуть вам під час використання інструменту «Ділянка». Перейдіть до меню «Допомоги» і виберіть пункт «Довідкова документація». Рекомендовано проводити пошук за термінами, пов'язаними з проблемою, наприклад, редагувати межі або видалити поле. У цьому відео ви дізналися про те, як почати працювати з вашою ділянкою. Дякуємо за перегляд!